Володимир Зеленський має зупинитися і піти на мирні переговори з країною-агресором Росією, якщо хоче уникнути величезних жертв і повного знищення України. Так вважає самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Про це він заявив журналістам. Давайте почуємо цей синхрон. Не маємо ми зараз можливості почути Лукашенка, але, власне, він там сказав про те, що Зеленський, якщо не хоче повного знищення, то він має піти на мирні переговори. І паралельно оця заява Піскова, так, про те, що виконайте наші умови, тоді, власне, не буде ракетних ударів. Зрозуміло, що Лукашенко фактично той самий Пісков, який декларує в своїх заявах те, що необхідно Путіну. Це означає, що Путін, вже так іде грати ва-банк. Слухайте, я вам перекладу ці слова Піскова і Лукашенка з їхньої кремлівської мови на українську. Вони говорять про те, що давайте вже сідати за стіл перемовин, бо в нас закінчуються ракети. Ми тут нічого на полі бою не можемо зробити, ну і ракети в нас закінчуються. Чим ми завтра обстрілювати будемо? Що ми там по Соловйову, про що Соловйову, Соскабєєвій розказувати по телебаченню? Ну ми ж з вами це прекрасно розуміємо, що у Росії сьогодні задача затягнути Україну в перемовини, перетворити їх знов на якийсь восьмирічний трек, так як це було з Мінськими угодами і Мінським перемовним процесом, де отримати перепочинок, зібратись знову силами, сформувати якісь нові війська чи нові коаліції, чи що там буде через 8 років, або цього разу це точно буде не 8 років, а 3-5 років, і з новими силами розпочати тероризувати Україну знову. Тому ми в Україні, я думаю, одностайно маємо думку. Або ми перемагаємо, або ми точно перемагаємо. Бо насправді просто заключити сьогодні мир і сідати розмовляти з Лукашенком, з Путіним, напевно, немає ніякого сенсу. Ми знову себе заганяємо в нову можливу війну. Тому нехай вони там собі розказують, що їм хочеться. Нехай вони затягують. Вони дійсно хочуть на Заході зараз сформувати думку про те, що це Україна не хоче миру, що це ми, ви бачите, західні країни, ми хочемо миру, вам приходиться виділяти колосальні кошти на підтримку України, але українцям сподобалось, бач, воювати, тому що наші мирні ракети летять, а вони збивають їх своїми фашистськими ППО, які надав Захід, і в кінцевому підсумку наші мирні ракети не можуть розруйнувати стільки, скільки ми ракет відправили. Тому нехай Лукашенко мандрує до Мінська, доживає свої там останні місяці на своїй посаді, тому що війна закінчиться і закінчиться миром. Так було, є і буде. Але цей мир прийде з перемогою України над Російською Федерацією. Однозначно. Спасибі вам величезне, що доєдналися. Попри ті складнощі, які є зі світлом сьогодні в Україні і в Києві, зокрема, Юрій Подорожній, політтехнолог, був в етері Апостроф ТВ. Дякуємо йому.